Відчинено. Обережно. Агенти справедливості. Я вибачаюсь. Зорін. Вітя. Зорін. Привіт. Скільки років, блядь. Слухай, я тут поруч ішов, проходив. Я бачу. Тут зима. Вітя. Добрий вечір. Віктор мовчав. Позвольте вашу ручку. Наталі Дзюбленко. Віть, все. Віктор, мій колега. Ми разом працювали в інформаційному агентстві. Ти сідай, сідай. Давай. О, дякую. Сідай. Я ж не просто так прийшов. А в мене... Я прийшов до найкращих детективів. Мені потрібна допомога. Я довідався про одну страшенну таємницю. Розказуй. Це таємниця. Але вам я її розкажу. Я в кав'ярні бачив Марину. Дуже цікаво. Що ж це за Марина? Це Марина, Славкова дружина, яка померла 3 роки тому. Навіть, на що ти кажеш? Вона мертва. Та я знаю, я... Знаю, що померла, знаю, що такого не буває. Але я її бачив. Так, все, це дуже цікаво, але... Так, я думаю, робочий день закінчився. Пропоную всім їхати додому. Додому. Ти ж відвезеш Віктора? Так. Добре? Я нікуди не поїду. Поки ви мені не повірите. Добре. Я прийшов у кав'ярню. На 50 грам. Там сиділа Марина, яка померла 3 роки тому. Друзі, це дуже важливо. Мені дуже потрібен цей ключ. Пошукайте, може, десь в шухлядах, в шафах. Світлана його... Марина померла. Я не знаю, як вам ще пояснити. Це терміново. Будь ласка, пошукайте ще раз. Він має десь бути. Марина? Ти жива? Ми з вами домовилися. Гаразд, і що це був за чоловік? Я не знаю. Так, все. Це якась п'яна маячня, я додому. Все. Слухай, а давай я тебе довезу. Слухай, ну ти ж мені додому. Віриш. Так? Вірю. А ти мені по дорозі все детально розповіси. Давай. Вона, але ти ж знаєш, знаю. Куртка. Це твоє, здається. Так. Тримай куртку. Поїхали. Я знаю, що я бачив. Я бачив Марину.
Зорін, а у тебе всі такі колеги? Наташ, Віктор завжди був такий і постійно знаходив собі проблеми на голову. Так, я вчора в цьому переконалась. Цікаво, чи він пам'ятає, що вчора наговорив, чи ні? Я не думаю. Це ж треба було так напитись, щоб нести таку ахінею. І таке примарилось. Ну, Владиме. Славко. Наташ, знайомся, це Славко, чоловік Марини, про яку вчора згадував Віктор. Привіт. Привіт. Добрий день. А будете чай, каву? Ні, нічого не треба, дякую. А що вас до нас привело? Ну, це дивна історія. Сьогодні вранці мені зателефонував батько Марининої подруги Світлани. Ну, Марина з нею працювала, пам'ятаєш? Так, вона разом писала. Геннадій Львович почав казати якісь незрозумілі речі. Сказав, що Марина жива. А потім одразу розмова перервалася. Зачекай, він просто сказав, жива і все? Так. Я знаю, що у Геннадія Львовича не все в порядку з головою. Я розсердився і не надав значення його словам. Але потім зателефонував Віктор Мовчан. Почав версти казнащу. І що він казав? Казав, що бачив Марину живою і здоровою. Скажіть, а чому ви не подзвоните батьку Світлани, не розпитаєте його про все? Він не відповідає на дзвінки. А адреси я не знаю, інакше давно б з'їздив. Так, добре. Давайте пройдемо у вітальню, там детально про все поговоримо. Давайте. Слухай, ти розумієш, що це дивний збіг. Марення божевільного і п'яна маячня Віктора. Ну, невже ти віриш? У воскресіння мертвих. Розумієш, я зараз скажу нісенітницю, але ви вислухайте мене. Пам'ятаєш, перед смертю Марини у нас були погані стосунки? Так. Ти що ти робиш? Припини! Я так більше не можу. Я йду від тебе. Куди ти йдеш? Ти прекрасно знаєш, куди. Я хочу розлучитися. Все налагодиться. Я обіцяю, все налагодиться. Я дуже тебе люблю. Дуже. І ніколи не дам розлучення. Я не хочу з тобою бути. Не хочу. Те, що я скажу, може, воно звучить дивно, але раптом Марина інсценувала свою загибель, аби піти від мене. Машина тоді вигоріла повністю. Я упізнав її тіло тільки за сумкою з обгорілими документами та кулоном на ланцюжку. ДНК-тест ви робили? Ні. Я тоді був у такому стані. Все виглядало настільки очевидним, я про ДНК-тест навіть не згадав. Року прожив, наче у тумані. Весь цей час мене мучило питання. Чому Марина взяла мою машину? Куди вона їхала? А раптом в машині була не вона. Допоможіть мені знайти Марину. А раптом вона дійсно жива. І якщо вона жива, моє серце заспокоїться. Слав, ти пробач, але я не вірю у воскресіння твоєї дружини. Послухайте, ну, якщо тіло впізнали у сумці і прикрасах, сумку могли підкинути в машину, а прикраси можна одягти будь-на кого. І де Марина могла взяти тіло, яке поліція знайшла в машині? Найкраща подруга Марини була патологоанатомом. От вона і могла допомогти знайти потрібне тіло, яке й підклали в машину. Подруга патологоанатом викрала тіло? Ну, ти вже закрутив. Це вже така історія. Будь ласка, знайдіть Марину. А раптом вона дійсно жива. Гаразд. Якщо вона жива, шукай її сам.
Свідки є? Є. Їдь до них і спілкуйся з ними. Найнадійніший варіант переконатись, чи жива Марина, чи ні, це провести ексгумацію тіла, зробити ДНК-тест за участю її найближчих родичів. Я не хочу мучитися весь час, гадаючи, жива моя дружина чи ні. Але і результатів чекати довго. А ще й поки той дозвіл на ексгумацію дадуть. Вадиме, сходи зі мною у кафе, де Віктор бачив Марину. Може, там щось запам'ятали? Гаразд. Пішли в те кафе. Доброго дня. Добрий день. Я перепрошую, ви часом вчора не бачили тут літнього чоловіка і жінки? Брюнетки, років 30. Та ні, хлопці, у нас тут вчора день народження святкували з фірми, що навпроти. Ну, роботи були по самі вуха. А може ще когось запитати? Бармена? Та бармен теж не роззирався навколо. Але он там сидить іменинник вчорашній, обідає. Він вчора прийшов раніше гостей. Може ви в нього запитаєте? Вітаю. З прийдешнім вас. Дякую. Ми з детективного агентства. Ось моя візитка. Вадим Зорін. Олег Тимощук. Чим можу бути корисним? Олеже, ви часом не бачили вчора тут літнього чоловіка і жінки, брюнетки? Бачив. Та ви сідайте. Дякую. Вони якісь дивні були. Цей чоловік років 65-ти, і з ним молода жіночка. А дивного що було? Ну, розумієте, мої гості спізнювались. Та я ненавмисно, звісно, трохи підслухав їхню розмову. Та ця розмова, вона була наче з детективного роману. Думаєте, віддайте мені ключ? Я розумію, що він належав Світлані, але те, що там лежить, належить мені, розумієте? І я маю це терміново забрати. Я його не знайшов. А ви пошукайте ще. Я його в руках не тримав і не хочу. Я взагалі там ні разу не був. Света там тримала всякий мотлох. Розумієте, не потріб. Пошукайте ключ, він мені дуже потрібен. Це терміново і важливо. Будь ласка, пошукайте. А ви часом не зрозуміли, від чого ці були ключі? Ні, по ходу розмови я не зрозумів. А потім гості прийшли, вони вітали, ми фотографувалися. А часом фото у вас не залишилось? Так, звичайно, можна, зараз. Ось дивіться, тут їх добре видно. Це ж Марина. Господи, вона жива. А що це за чоловік? Це є батько Світлани. Це він мені телефонував. Вон як. Можна я фото перекину? Та без проблем. Привіт. Які новини? Важко повірити, але це дійсно була Марина. Що мені тепер робити? Як думаєте, це через мене вона таке зробила? Ну от, знайдемо її і спитаємо. Мені досі не віриться, що вона знайшла невідомий труп. Влаштувала цю виставу через те, що ти не дав їй розлучення. Мало ймовірно. У неї ж був роман. Вона, напевне, розуміла, що я не дам їй спокою. Я ідіот. Славко, ти не знаєш, з ким у неї був роман? Так, з Юрієм Головко. Марина сестра Інна впала в кому після нещасного випадку. І Марина часто їздила до неї в лікарню. Там і знайшла коханця. Він лікар. Якщо Марина інсценувала смерть, щоб бути з цим Головко, він точно має знати, де вона. Перепрошую,
А як мені знайти Юрія Головка? У нього сьогодні вихідний. А що ж мені робити? А у вас щось трапилось? Може, я чимось можу допомогти? Та ні. Ми з ним вчилися разом. Сиділи за однією партою. Я в місті проїздом всього на один день. Хотіла його побачити, а в нього вихідний. То поїдьте до нього додому. Мені якось незручно. Давно не бачилися. Наскільки я знаю, в нього є сім'я. Так, Юрій Петрович 3 роки тому одружився. Кому так пощастило? Вона теж лікар? Та ні, вона не має ніякого відношення до медицини. Юрій Петрович казав, вона не працює, дітей виховує. Ви поїдьте до нього додому. 100% він буде радий вас бачити. Однокласниця, проїздом в місті. Навіть не роздумайте. Давайте я вам адресу напишу. Давайте. Добре. Тобто, ви домовилися з моєю дружиною про покупку нашої машини? Так. А вас не влаштовує ціна? Можемо поговорити про це. Зараз спуститься моя дружина, і ми разом про все поговоримо. Добре. А, до речі, а у нас же багато спільних знайомих. Світ тісний. Цікаво, хто це? Це колишній співробітник вашої дружини. Віктор Мовчан. Мовчан. Не знаю такого. Хоча це не дивно. У дружини було широке коло спілкування. А чому було? Ну, вона зараз сидить вдома. Виховує сина. Марина не хоче повертатися на роботу? Марина? Чув, Марина. Мою дружину звати Ольга. Так, хто ви? І навіщо прийшли сюди? Ну, добре. Я приватний детектив. Розслідую так звану смерть Марини Рогошко. І впевнена, що ви до цього причетні. Марина ім'я вирішила змінити. Чому так звано? Я не розумів, чого ви мене підозрюєте. Дійсно, ми зустрічалися з Мариною. Але це давня і страшна історія. Чим же вона така страшна? Ми познайомилися з Мариною в лікарні. Її сестра Інна, вона була альпіністкою. Зірвалася зі скелі і 2 роки пролежала в комі. Марія намагалася допомогти сестрі. Взяла велике кредитне лікування «Горизонт банку», але марно. Привіт, кохан. Привіт. У мене погані новини. Які? Консиліум лікарів встановив смерть мозку. Ні, Інна прокинеться, я знаю. Я розумію, з цим складно змиритися, але воно ж не з нами. Це лише є оболонка, яка підтримується всіми цими апаратами. На жаль. Марина відключила сестру від апаратів за 1,5 року до загибелі. В цей час на неї почали тиснути колектори, аби вона повернула кредит. Вона ховалася від них, потайки від чоловіка брала машину і їздила на ній. Уявляєте, вони її навіть у лікарні шукали. Так, колектори, нелюбий чоловік. Чудовий момент, щоб зникнути і почати нове життя з вами. Та ні. Коли на плечі Марини це все звалилося, вона стала якась знервована, агресивна. За місяць до її загибелі ми розсталися. Потім я дізнався, що вона на машині врізалася в стовп, згоріла заживо. Свідки казали, що її переслідувала якась машина. Вибачте, але я вам не вірю. Мені здається, що вся ця історія – майстерно розіграний спектакль. Навіть так. Коханий, Тарасик заснув. Добрий день, у нас гості. Це Ольга. Моє перше, як виявилося, єдине кохання. Через 3 місяці зустрічань і 2 після смерті Марини ми одружилися. Ось так. Вибачте, я мабуть, піду.
може Марина вирішила зникнути, інсценувати свою смерть, щоб уникнути переслідувань банку? Я попросила Зазу підняти її справу. Там є свідок аварії. В мене вже є його телефон, я поїду з ним зустрінусь. А що за ключ шукала Марина? Я думаю, що вона віддавала Світлані якісь документи, які тепер їй потрібні. А ключ, ну, може від шафи, може від сейфу. Того вечора ми також гуляли з Джеком, а ДТП сталося вон там. Подробиці пам'ятаєте? Ну, я не все бачив, але звернув увагу на легкову машину. Мені здалося, що її переслідував чорний джип. Фу! Не можна! Не можна, я сказав! Коли підійшов ближче, горіла легкова машина, яка врізалась у стовп. А то була та сама машина, на яку ви звернули увагу? Так, впевнений на 100%. І що було далі? Нічого. Машина горіла так, що не можна було підійти. Я викликав пожежних, поліцію, швидку. Потім дізнався, що в ній загинула дівчина, яка була за кермом. А ви пам'ятаєте, що то був за джип? Було темно, но Мари я не побачив. Я взагалі не пам'ятаю навіть марки того джипа. Єдине, що він був чорний. Так що свідок з мене не дуже. Привіт. Привіт. Слухай. Марину могли переслідувати колектори. Історія з колекторами виглядає правдоподібно. Угу. Ймовірно, що Марина опинилася в ситуації, коли не змогла виплачувати кредит. Банк зайняв жорстку позицію і передав справу колекторам. Колектори почали її переслідувати. І Марина інсценувала свою загибель. Знаєш, що дивно? Що Славко нічого не сказав про кредит. Адже після смерті Марини він мав його успадкувати. Я піду в банк. Кажете, Рогошко, так? Так. Ваша знайома брала кредит в нашому банку. В неї були проблеми з виплатами. Довелось її справою займатися відділу стягувань. І як ваші колектори вибивали з Марини борг? Залякування, переслідування? Ви серйозно? Ви передивились бойовиків? Як ви поясните її смерть? Смерть? Ви звинувачуєте нас? Нашому банку пощастило. Марина самостійно виплатила кредит 2 транзакціями. Коли це було? Славко. А чому ти нічого не розказав про те, що Марина брала кредит на лікування сестри? Я не думав, що це має якесь відношення до нашої справи. Марина взяла кредит, а потім розрахувалася за нього. Після смерті сестри Марина успадкувала Іннину квартиру і потім продала її за 25 тисяч. 25? А де вона взяла ще 3 тисячі? Не знаю, вона сказала, що виплатила кредит, та й все. Я думав, грошей за квартиру вистачило. Зрозуміло. Мене голова йде обертом. Марина жива. Геннадій Львович з нею зустрічався і говорив. Вона звернулася до нього по допомогу. Треба терміново його знайти. Слухай, тобі не здається дивним, що вона звернулася до батька? Подруга, а не до неї самої. Не здається. Півроку тому Світлана померла. Рак. Оник. Шкода. Ну що, схоже, нам потрібна допомога поліції. У нас є знайомий.
А він допоможе знайти адресу Львовича. Да, хорошо. Да, дело у меня. Все, не могу говорить, я перезвоню. Угу. Хорошо. Алло. Да, Вадим. Скажи мне, а зачем тебе номер Евтушенко? Зазо, я тебе все потом поясню. Ага. Слушай, он умер при невыясненных обстоятельствах. Сейчас на месте трагедии, который также может быть местом преступления, работает полиция. Дозволь приехать на место події. Угу. Давай, сейчас не могу разговаривать, у меня звонок. Все, давай. Да, я слушаю. Геннадий Львович помер. Є ймовірність, що його вбили. Господи. Треба їхати на місце події. Можна мені з тобою? Добре, поїхали. Нас викликала сусідка. Хвилювала, що Євтушенко давно з дому не виходив. Кілька днів тому вона чула в його квартирі чи то сварку, чи то бійку. Стверджує, що в гостях була жінка. Ну, а коли ми приїхали на виклик, чоловік вже був мертвий. А як він помер? Він впав ось на цю бронзову статуетку і проштрикнув нею собі сонну артерію. Або ж йому допомогли впасти. А вже відомо, коли настала смерть? Попередній висновок експерта – 11 ранку у вівторок. Час смерті збігається з дзвінком Геннадія тобі. Так, приблизно в цей час він мені дзвонив. А де живе сусідка? Я хочу з нею поговорити. У квартирі поруч. Добре. Дякуємо. Доброго дня. Доброго. Вибачте, ми з приводу вашого сусіда. Можна вам поставити декілька запитань? Так, звичайно. Хоча я вже все розповіла вашим колегам. Дякую вам за пильність. То ви кажете, у сусіда голосно сварились? Так. Ви ж знаєте, стіни тонкі. Все чути. То, може, ви чули, про що вони говорили? Звичайно. Віддайте мені ключ. Марина померла. Ви ж бачите, я жива. Мені просто треба було зникнути, а тепер я воскресла. Я перевірю. Я дзвоню твоєму чоловікові. Алло, Марина жива. Вона в мене. Ти про це знав? То розмова була про ключ. А від чого цей ключ? Ви не говорили? Ні. Просто якийсь ключ, який Геннадій не хотів віддавати. Не знаю. Дачі в нього не було. Машину продав. Від чого міг бути той ключ? Ну що ж, дякую вам. Та нема за що. Може, Геннадія вбила Марина? Марина на таке не здатна. Побачимо. Від чого ж це був ключ? Агенти справедливості. Ти жива? З ким у неї був роман? З Юрієм Головко. Через місяць ми розсталися. Марину могли переслідувати колектори. Марина самостійно виплатила кредит двома транзакціями. Але раптом Марина інсценувала свою загибель. Колектори, нелюбий чоловік. Чудовий момент, щоб зникнути. Пошукайте ключ, він мені дуже потрібен. Це терміново і важливо. Від чого ж це був ключ? Доброго дня. Добрий день. А що це ти такий гарний? День народження у тебе чи що? Можна і так сказати.
Справа в тому, що... Я кинув пити. Бо зрозумів, що це дійсно губить моє життя. От і добре. А я хочу допомогти вам у розслідуванні. Дивіться, стаття. Це найгучніша стаття дівчат Світлани та Марини. Вони викрили якогось бізнесмена, у якого в важких умовах працювали неповнолітні, ще й платив їм копійки. Дівчата отримали за це шалений гонорар. Ну що, Мариночко, вітаю. Чудовий матеріал. Дякую. Ти хоч гонорар то покажи. Я в житті таких грошей в руках не тримав. Перестань, ти теж не такий напишеш. Угу. Хочеш дружню пораду? Сховай їх, бо вся редакція тільки і говорить про ваші гроші. Марино, а це правда, що ви зі Світкою отримали шалений гонорар? Так, але ж ми працювали. А була тільки одна стаття? Ну, наскільки я пам'ятаю, планувалося випустити цілу серію, але потім дівчатам почали начебто погрожувати. До речі, а ти чула, що видано ордер на арешт твого Гаврилюка? Угу, так. Алло? Знай, ти вже труп, я не жартую. Я тебе з-під землі дістану. А може Марина вирішила зникнути після першої статті, щоб уникнути погроз тих, кого вони викрили зі Світланою? А більше статті не виходило? Ні, після цього не було жодної публікації, там щось в планах редакції помінялося і все. А де зараз герой цієї статті Гаврилюк? Може він підкупив газету і вони більше нічого не друкували? Ну що, треба знову звертатися до Зази, просити у нього про допомогу. Так, от. Вашого предпринимателя сразу же арестовали после выхода статьи. Одна из соавторов, между прочим, дочь убитого мужчины, адресом которого вы интересовались. А вот теперь вопрос. Вы мне ничего не хотите рассказать? Мы еще не впевнені, що ці справи пов'язані. Що там з Гаврилюком? Він сидить? Гаврилюка 3 года назад приговорили 6 годам тюрьмы. Но на днях он выходит по условно-досрочному освобождению. Он як? Швиденько він. Дякуємо за інформацію. А якщо Марина дізналася, що Володимир виходить із тюрми і їй знову загрожує небезпека? У неї не було іншого виходу, як зв'язатися з Геннадієм Львовичем, взяти ключі від приміщення, де знаходяться матеріали. Можливо, ще існує компромат на Гаврилюка, який знову засадив би його в тюрму. Але справа ускладнилася тим, що Геннадій страждав на психічні розлади і не хотів віддавати ключа. Напевно, Марина намагалася відібрати ключ і штовхнула його на статуетку. Якщо це так, то Марина вбила Геннадія. А ми досі не знаємо, від чого ключі. Можливо, від сейфу, а можливо, ще від чогось. Я оце щойно згадав. Під час написання цієї статті у Світи був роман з одним хлопцем. Можливо, він знає? Можливо. У Світлани був гараж, але машину вона ніколи туди не ставила. Використовує у справах. Батько їй казав, що відвозить туди старі речі та всякий непотріб. Цікаво, можливо, Світлана шукала ключі саме від цього гаражу? У мене залишився один ключ. Думаю, замки ніхто не міняв, тож можу його вам завтра підвезти. А як знайти цей гараж? Це дуже просто. Я вам навіть схему намалюю. По ній знайдете. А скажіть, будь ласка, у Світлани в гаражі часом не було сейфу? Сейфу не було, але вона там або штувала схованку невелику, кутку, в вентиляційній трубі. Ховала там гроші, травку, всяке було. Може, і ви там щось знайдете.
Здається, це тут. Дивно. Відчинено. Обережно. Вить, ты живой? Витька. Вить, вставай. Ой. Давай. Давай, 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 давай. Подожди. Что это было? Мы где? Где? В гаражі. Схоже, тут уже все обшукали. А сподіваюсь, про схованку вони не знали. Їхати в офіс. Подивимось, чи за цим вони полюють. Давай. Як ти себе почуваєш? Та щось погано. Я краще ще полежу. Зоріна, ти як себе почуваєш? Все добре. Трохи голова болить, але я готовий працювати. Добре. Я продивилась інформацію на флешці і знайшла листування з одним із заступників Володимира Гаврилюка – Андрієм Вороньком. Він був інформатором у дівчат. Він злив увесь компромат на свого начальника. Звичайно, Гаврилюку б не сподобалось, коли б він дізнався, що його заступник фактично засадив його до в'язниці. Ще є фотографії. Я так думаю, на них Андрій Воронько з однієї з своїх колег. Все добре? Слава. Мені надіслали результати аналізу ДНК. Тіло з могили належить Марині. Сьогодні я її втратив вдруге. Ці кілька днів у мене була хоч якась надія. Я досі її кохаю. Друже, мені дуже шкода. Але ж кого бачив Віктор? Стривайте, мені мали прислати збільшене фото цієї жінки з кафе. Збільшене і відретушоване. Зараз переграю на пошту. Так, ось. Відретушували. Дивіться. Ні. Це різні люди. Схожі, але різні. Можна? Виходить, батько Світлани зустрічався з іншою жінкою, схожою на Марину. І як таке може бути? Скоріше за все, це грим. Вона загримована під Марину. Але такий грим роблять одиниці.
У мене є одна знайома гример. Можливо, вона нам допоможе. Привіт! Молча! Де ти пропадав? У мене тепер нова робота. Я займаюся журналістськими розслідуваннями. Знайомся. Мій колега Вадим Зорін. Дуже приємно. Сідайте. Дякую. Нам потрібна твоя допомога. Зверніть увагу, будь ласка, на жінку, на цих фото. Як гадаєте, це грим чи вона так вийшла? Схоже на грим. Виконано дуже професійно. А хто може зробити такий грим? Я можу, але до мене не зверталися. О! Зоя, зайди, будь ласка, в гримерку. Слухайте, я недавно чула таку історію від своєї колеги. Зараз почуєте її. Знайомтесь, це Зоя. Здравствуйте, а ми вже знайомі. Так. Погляньте, будь ласка, це ваша робота? Так. До мене звернулась пара. Вони сказали, що хочуть розіграти свого друга. У нього на дні народження. Мене здивували ці замовники. Розумієте, цей грим коштував великих грошей. Але ж вони готові були заплатити будь-яку суму. Скажіть, будь ласка, а ви змогли би описати цих людей або зробити фоторобот? Так, спробувати можна. Але ж тільки після зміни. Мене вже актори чекають. Добре. Добре, дуже. Я знаю цих людей. Я теж. Час повідомити про все в поліцію. Адже тепер пазл склалося. Я не хотіла вплутуватися у цю справу. Але Андрій... Ні. Якось вмовив мене. Дізнавшись про смерть Світлани Євтушенко, Андрій Воронько зрозумів. Документи, які доводять, що саме він був інформатором у журналісток, можуть спливти на поверхню. Якби про це стало відомо Володимиру Гаврилюку, його помста колишньому заступникові була б страшною. Андрій здогадувався, що документи сховані в гаражі Світлани Євтушенко. Аби заволодіти ключем від гаража, Воронько вирішив скористатися психічним розладом батька журналістки. І щоб якось задурити старому голову, мене загримували під Марину Рогошко. Перетворилася на Марину Рогошко. Та одного разу в кав'ярні один зі знайомих Марини впізнав мене. І з того моменту все пішло не так. Ми з вами домовилися. Ми домовилися з батьком Світлани, що я прийду до нього по ключ. Але я не хотіла його вбивати. Віддай. Геннадій Євтушенко спочатку прийняв псевдо-Марину за справжню. Але коли вона прийшла до нього додому, чоловік щось запідозрив. Я дзвоню твоєму чоловікові. Алло? Марина жива. Тоді Анастасія втратила над собою контроль. Перелякавшись, що їхні дії призвели до вбивства, злочинці на кілька днів залягли на дно. Та шеф Воронька з дня на день мав вийти на волю, і земля горіла в Андрія під ногами. Тому Андрій із коханкою наважилися поїхати в гараж і забрати документи. Але Вадим та Віктор завадили їм. Чого місця?
Ти знаєш, досі голова болить. Певно, невеликий струс мозку я все-таки заробив. А я оце думаю, якби не Віктор, ми б ще довго розплутували цю справу. Згоден, це ж він згадав про цю статтю і про хлопця, який привів нас у гараж. Слухай, а може нам варто час від часу користуватися послугами фрілансерів? Ну, таких як Віктор. Ти як до цього ставишся? Можемо запропонувати співробітництво мовчану. Гадаю, це йому піде на користь. Так. Та-да-да-да-да-дак! Мої ви хороші. Я гадаю, нам слід відсвяткувати вдале завершення справи. Хвилиночку, я за чарочками, чарочки. Знаєш, я передумала, давай працювати надалі вдвох. За агентуру! А?